100-тисячні штрафи і навіть в'язниця. В Україні незабаром можуть посилити відповідальність за неявку до ТЦК і відмову проходити військово-лікарську комісію. Такі зміни до Кримінального кодексу і Кодексу про адмінвідповідальність парламент розглядатиме на найближчому засіданні. Зокрема, штрафи для громадян, які не з'явилися за повісткою, хочуть збільшити до 204 тисяч гривень. А відмова від проходження ВЛК вважатиметься ухиленням від призову, за що можна буде отримати до 5 років за ґратами. В уряді тим часом анонсували нову хвилю перевірок військово-лікарських комісій, зокрема щодо дотримання цифровізації, дебюрократизації. Про роботу ВЛК ми далі продовжимо говорити з Романом Лихачовим, військовим, юристом, представником Гельсінської спілки з прав людини. Пане Романе, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, для початку хотів спитати про оці зміни, які планує розглянути парламент до Кримінального кодексу щодо неявки до ТЦК. Як вважаєте, такі штрафи або в'язниця навіть, чи буде це ефективним? Чи читали ви ці зміни? Так, ці зміни вже досить давно пропонуються. Дійсно, є певна лазійка в законодавстві, коли особу доставляють в ТЦК, або вона приходить і далі відмовляється від проходження військово-лікарської комісії. Однак, оскільки вона не пройшла військово-лікарську комісію, притягнути її до кримінальної відповідальності досить важко з боку правоохоронців. Іноді цим дійсно громадяни користуються, скажімо так, не для того, щоб уникнути відповідальності, просто пишуть відмову від проходження військово-лікарських комісій, а іноді дійсно громадяни відмовляються від проходження військово-лікарських комісій, тому що їх проходять досить швидко і досить часто ті, хто є обмежено придатними, непридатними, стають придатними. І більш того, навіть вночі проходять ці комісії військово-лікарські, ні для кого не таємниця, що людину можуть зупинити на вулиці, вона протягом буквально півгодинки пройде всі комісії. Угу. А щодо оцієї категорії, яку ви згадали, обмежено придатний, вона насправді зараз викликає багато запитань, цей закон, який нещодавно підписав президент. Чи потрібно обмежено придатним іти просто зараз перепроходити ВЛК? І якщо не зараз, то коли? Адже, ну, я нагадаю, що наказ 402, на підставі якого і ухвалювали цей статус обмеженої придатності, він досі чинний. Можу сказати, перше, не потрібно зараз йти проходити, тому що ще закон не набрав законної сили. Він набирає лише в травні законну силу. По-друге, основний наказ Міністерства оборони 402, який регулює якраз критерії, по яких людина визнається обмежено придатним, непридатним, тимчасово непридатним, він взагалі не змінювався, і уряду дається 3 місяці для того, щоб змінити вказаний нормативний акт. І вже лише після цього військово-лікарські комісії по цьому новому вже нормативному акту зможуть залучати громадян до проходження військово-лікарських комісій. Тобто ще на даний час зберігаються всі відповідні норми, всі відповідні критерії. Єдине, вноситься, ну, певний такий колапс і напруга в суспільстві, бо багато хто не розуміє, що буде з тими людьми, які раніше були обмежено придатними. Ну, зокрема, такі хвороби, як епілепсія, сифіліс, там всі інші, вони входили до критеріїв обмежено придатних. Зараз ці люди будуть придатними чи непридатними? Ось цим велике питання, і зараз, наскільки я знаю, велика кількість громадських організацій, медичних експертів залучено до розроблення змін до наказу 402, якраз який і регулює вказані критерії. Угу. Тобто, чи правильно я розумію, що зараз лікарі, ну, принаймні ще місяць, будуть визнавати і далі на ВЛК людей обмежено придатними, доки не запрацює нова база? Тому що вказаний закон ще не набрав законної сили, ще місяць можна визнавати обмежено придатним. Угу.
Ще така ситуація. От в Фейсбуці Полтавського обласного ТЦК напередодні з'явилось повідомлення, що військовозобов'язаним, яких визнали обмежено придатними, повторно проходити ВЛК не потрібно. Там наголошують, що оцей підписаний президентом закон, він стосується нібито до призовників і військовослужбовців, власне. Хоча в роз'ясненнях на сайті Міноборони була інша інформація, що всі обмежено придатні мають пройти ВЛК протягом 9 місяців. Розкажіть, що насправді передбачає закон? Хто правий з цих сторін двох? Ну, насправді вказаним законом внесли зміни в статті 14 та 26 закону про військовий обов'язок. В статті 14 він стосується призовників. Стаття 26 стосується військовослужбовців. Тобто, що буде з військовозобов'язаними, не зовсім зрозуміло, але оскільки статус обмеженої придатності взагалі намагаються скасувати, то я думаю, що військовозобов'язаних це також буде стосуватися в подальшому. Угу. Щодо перевірок ВЛК, які анонсували в уряді, особливий акцент на медичних потребах ветеранів і на зручності проходження ВЛК. Розкажіть, які найчастіші проблеми з вашого досвіду, з якими стикаються люди під час проходження цієї комісії? Ну, у нас в першу чергу можу сказати, що військово-лікарські комісії, вони дуже завантажені. Вони завантажені як перевіркою військовозобов'язаних, так і перевіркою військовослужбовців, в тому числі після поранень. Тобто реально йде дуже велике навантаження. Досить часто вони допускають, ну, скажімо так, не просто помилки, я вважаю це некомпетентністю. Можу сказати так, що по зверненнях людей, які до нас звертаються, з двох скарг по рішенням лікарських комісій нам одну задоволять. Тобто 50% тих звернень, що до нас надходять, визнаються, що дійсно є порушення в роботах військово-лікарських комісій. В першу чергу ці порушення йдуть через те, що дуже стислі строки, коли проводяться огляди відповідні. Відповідно, вони не можуть якісно проводитись, якщо людину забрали з вулиці, і вона не мала з собою всіх медичних документів, а хочуть так, щоб людина пройшла це за день взагалі, а іноді просто за годину. Угу. А наскільки це взагалі законно, щоб забрати людину з вулиці і тут же її направити на ВЛК? Ну, по-перше, ніде, на жаль, не прописано у нас конкретні строки, в які людині вдається добровільно пройти ВЛК. Тобто, ну, оскільки в нас вже повномасштабна війна йде третій рік, то всі мають час вже проходити. От я закликаю самостійно проходити військово-лікарські комісії, бо коли люди потрапляють з вулиці, досить часто некомпетентні висновки і не береться не щодо уваги. Ну, немає медичних, наприклад, документів з собою. Визнати придатним і нічого страшного. У нас навіть випадок був, коли людину, яка має психічні захворювання, визнали придатним через те, що він просто не мав з собою відповідних документів на вулиці. По рішенню Ради нацбезпеки та оборони дається 4 дні на проходження військово-лікарської комісії з моменту направлення військкоматом. Однак реалії такі, що досить часто ті, хто попадають в ТЦК, вони проходять за годину військово-лікарську комісію. І ви навіть можете побачити в медичних закладах написано, що поза чергою приймаються особи за направленням ТЦК. Тобто проходить дуже все швидко, а іноді дійсно воно проходить і вночі взагалі. І що ми маємо через це, на жаль, досить часто попадають і визнаються придатними люди, які мають численні захворювання. І є випадки, коли люди і на полігонах помирають через це, та й багато інших порушень. Угу. А скажіть, а як правильно поводитися у лікарів, якщо маєш проблеми зі здоров'ям? Чи треба мати з собою усі довідки про всі хвороби? Чи можна сподіватися на цифровізацію, що в лікарів є всі ці діагнози? Чи може людина вимагати від лікаря направлення на якісь додаткові обстеження? Я завжди в першу чергу раджу добровільно проходити військово-лікарські комісії, щоб було більше часу на надання всіх медичних документів. Бо не завжди на вулиці людина буде мати всі медичні документи, коли опиниться в територіальному центрі комплектування. Тому
Якщо вже так сталося, що не пройшли ВЛК і починаєте проходити за направленням територіального центру комплектування, то в письмовому форматі на голову військово-лікарської комісії ви можете вписати, це передбачає 402 наказ, про обстеження додатковими лікарями, про надання часу на надання певних медичних документів, про долучення певних медичних документів. Ну, хоча б копії бажано мати постійно з собою цих медичних документів, якщо дійсно мається певне захворювання. Бо саме таку процедуру передбачає 402 наказ. Коли ставиться питання про те, що людина має певні хвороби, звертаю увагу, навіть в картці проходження медичного огляду, там є така графа, що військово зобов'язаний, так вони, що проходить медичний огляд, повідомив про наявність всіх хвороб, скарги, які маються, до військово-лікарської комісії. Угу. А чи є якісь випадки, в яких комісія може призначити людині переогляд? Досить часто такі випадки трапляються, коли, в першу чергу, людина оскаржила вказано до регіональної військово-лікарської комісії, центральної військово-лікарської комісії та суду. У нас часто навіть приходять не тільки про те, щоб переглянула вказівка, вказаний висновок, а ще й щоб додаткові заняття провели і довели інформацію про порушення в діяльності військово-лікарських комісій. Крім того, часто правоохоронці, коли вилучають численні документи, беруть на хабарях відповідних посадових осіб, призначається переогляд численних висновків. За рішенням Ради нацбезпеки та оборони передбачалася перепровірка всіх військово-лікарських комісій. Більш того, якщо людина виявилася, що має численні додаткові захворювання, вже після того, як вона пройшла військово-лікарську комісію, вона подає ці документи для повторного проведення військово-лікарської комісії. Досить часто повторні лікарські комісії проводяться після поранень військовослужбовців для визначення ступеню безпосередньо, чи є особа придатною для проходження далі військової служби. Пане Романе, дякую вам за докладні роз'яснення. Я нагадаю, це був Роман Ліхачов, дякую. Військовий юрист, представник Гельсінської спілки з прав людини.